У Чернівцях колишні працівники Машзаводу досить часто приходять під стіни обласної прокуратури, аби довести, що ТОВ «Машзавод» створено незаконно. Крім того, вони вимагають дивідендів, які буцімто перед ними заборгували. Гроші, які ми вклали у завод, викупили у держави майно цілісно-майнового комплексу, і це все в нас вкрали. Ми хочемо, щоб прокурор вніс в реєстр і провів розслідування. Ми дали достатньо документів, стільки і на яку суму нас обікрали. Тепер він повинен розслідувати, витребувати документи, які ми вимагаємо витребувати як докази, провести розслідування і виявити, хто у нас вкрав. І повернути людям гроші, які у нас вкрали. Прокурор Якимчук не хоче цього робити. Колишні працівники кажуть, що готові щотижня приходити під стіни прокуратури, аби знайти так званих злочинців. Ми будемо приходити до тих пір, поки ми не виявимо цих злочинців, не виявимо, поки не розслідування не проведемо, будемо приходити кожного вівторка. У свою чергу чинні робітники Машзаводу приходять на пікети колишніх працівників для того, аби довести, що підприємство не заборгувало даним людям жодної копійки. Працівники вважають, що пан Пінкас намагається дестабілізувати роботу підприємства, яке працює законно. Звернення Пінкаса Віктора Петровича тривають з 98-го року. Кожний раз, коли змінювалося керівництво прокуратури, керівництво області, він постійно своєю чисельною групою осіб звертався до цих інстанцій з проханням визнати незаконним створення ТОВ «Машзавод». Всі ці його звернення були розглянуті, було неодноразово порушено кримінальні справи, як прокуратурою, і вони закривалися за безпідставністю. Він оскаржував рішення прокуратури про закриття кримінальних справ в суди різних інстанцій. Ці справи доходили до Вищого суду, де визнавали, що ніякого кримінального правопорушення немає, створення ТОВ визнано законним. Тобто підстав чергового порушення кримінального провадження, що внесення в ЄДР тих заяв, які він хоче, і ті, що він пікетує, жодного немає. Тому ми, як наша група осіб, які представляють інтереси бувших акціонерів, за теперішніх працівників ТОВ «Машзавод», відстоюють роботу підприємства, яку Пінкас Віктор Петрович намагається дестабілізувати. Прес-служба прокуратури в Чернівецькій області повідомила, що ця справа вже була розглянута та немає ознак порушень законодавства. Попри це, скаржник Віктор Пінкас досі подає нові звернення до прокуратури про відкриття кримінального правопорушення, не дивлячись на те, що там не бачать у цьому підстав. Також він має право оскаржити відмову реєстрації справи у суді, однак відмовляється це робити, продовжуючи пікетувати під стінами прокуратури. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.